Роботи для спільної експозиції художниці Анастасія Кохан та Діана Малишевська обирали протягом тижня. На виставці представлені роботи із зображенням акторів та відомих особистостей, розповідає співавторка Діана Малишевська. На них зображені переважно актори та відомі особистості, переважно з фільмів Marvel та DC. Я працюю переважно у техніці живопису масляними фарбами. Анастасія Кохан презентує власні роботи вперше. Каже, обрала картини, створені у стилі акварель, живописній та цифровій графіці. Роботи творилися, можна сказати, впродовж всіх курсів нашої діяльності. Ми, наприклад, зараз на четвертому. Але є деякі роботи, які з третього курсу, з другого курсу роботи. Просто показати, що ми любимо для людей. Тому що, я думаю, багато кому подобаються також ці персонажі, які грали в різних ролі. Так сказати. І їм би хотілося побачити, наприклад, це саме на картинах, реалізовано від руки. Оцінити експозицію прийшов член Національної спілки художників України Яків Павлович. Каже, більшість робіт створені за допомогою цифрових редакторів. Добре те, що дівчата займаються таким видом мистецтва. Справа в тому, що вони розкривають в основному не свої можливості, на превеликий жаль, а можливості комп'ютерні можливості. Ну, дівчатам я пораджую, я з ними ще порозмовляю, їм побільше потрібно займатися, малювати з натури, малювати якісь і портрети, і все, з натури, щоб малювати самому, щоб не комп'ютер це малював, а щоб самому робити. Викладачі педагогічної академії запросили студентку Вероніку Василюк оцінити роботи дівчат. Персонажі з серіалу «Гри престолів», які закінчився нещодавно, то мені дуже подобається, оскільки я була в захваті від фіналу. І, в принципі, талант художників мені сподобався, оскільки все досить реалістично виглядає і цікава задумка. Представити роботи на виставці запропонували працівники Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка, розповідає завідувачка відділу мистецтв Наталія Мальченко. Ми співпрацюємо з різними учбовими закладами, так само і з педакадемією, також з вищим професійним училищем номер 25. Тобто ми задіємо творчу молодь, шукаємо таких талантів, надаємо шанс їм розкритися. Наталя Мальченко додає, виставка «Грані творчості» триватиме до кінця літа. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.